Вітаю! Серпень – справжній переможець з астрономічних та астрологічних і святкових подій. Серпнева повня припадає на 28 число. І якраз 28 серпня – це часткове місячне затемнення, безпосередньо перед світанком. Часткове затемнення припадає з 27 на 28 число, залежно від часового поясу. У серпневої повні, яка буде саме 28 числа, є багато назв. Головна назва – Осетрова повня. Це не офіційні астроназви, а традиційні народні назви, пов'язані із місяцями року, які практично природним чином натякають на якісь конкретні події. Люди дивилися на місяць і знали, що саме відбувається саме зараз у природі. А ще серпневу повню називають зерновою, ячмінною, плодовою, зелено-кукурудзяною, врожайною, червоною, лебединою, спасовою. Осетрову повню так називають тому, що у цей час у великих водоймах та озерах багато осетра. І саме у цей період вважається особливо сприятливою виловлювання, рибалка та заготівля осетрини. Кукурудзяна, зернова, плодова – так називали повню, тому що це були енергії дозрівання та збору врожаю. І традиції, пов'язані саме з цим, теж припадали саме на серпневий період. Червоною серпневу повню називали тому, що місяць стоїть у цей час низько над горизонтом, а літня спека та частинки води і пилу в атмосфері створюють імлу, яка надає місяцю золотаво-помаранчевого забарвлення, а то і червонуватого відтінку. У цей час також і молоді лебеді починають літати. Це позначка переходу від літа до осені. Тому серпневу повню називають лебединою. У серпні також відбудеться одна з головних астрономічних подій, якої над Європою не спостерігали вже 27 років. І це сонячне затемнення, яке відбудеться 12 серпня і триватиме більше як 4 години. Цей час належить до всього процесу затемнення, а от його кульмінаційна частина, коли місяць повністю закриває сонячний диск, триває всього 2 хвилини і 18 секунд. Місяць рухається по своїй орбіті, і коли опиняється точно між Землею та Сонцем, то тінь нашого супутника падає на поверхню планети і здається, що Сонце згасає просто посеред дня. В цей момент навколо Сонця з'являється сяюча корона, зовнішня атмосфера зірки із променями, яку у звичайних умовах побачити неможливо. Максимально фаза повного затемнення досить коротка, і її не можна спостерігати одразу з будь-якої точки земної поверхні. Настає темрява, можна побачити зірки серед дня. Точний час кожної фази буде, звичайно ж, відрізнятися в залежності від місця спостереження. Тінь місяця пересіче поверхню Землі за 96 хвилин, і це буде відстань у 68 260 кілометрів. Тому мешканці різних країн та міст побачать затемнення у різний час, і тривалість повної фази теж буде різна. Повну фазу затемнення цього року можна буде спостерігати в Арктиці, в Гренландії та окремих районах материкової Європи. Проте найбільш вдалими для спостереження стануть саме Ісландія та Іспанія. Часткове сонячне затемнення зможуть спостерігати також жителі більшої частини Європи, Північної Атлантики та Північної Америки. Серпень – особливий місяць. Зараз він 8-й в календарі, а у ту давнину був 6-м місяцем. Його називали окрасою і вінцем літа. Це був час Білобога.
У серпня багато древніх типово українських назв, такі як Спасич, Вінець, Жнивець, Житень, Жнивень, Барильник, Копень, Зоряничник, Бджолич, Красич, Серпань, Зернич. І це ще далеко не всі. Це підкреслює, наскільки важливим був серпень для простих людей та сільськогосподарських справ. Але більшість, звичайно, цих назв свідчать про жнива, про збір урожаю, про городньо-польові роботи. Копнем його називали, бо жито і пшеницю збирали у цей час у копи. Хто не знає, що таке копа, то скажу, що це збір із 60 снопів у вигляді такої великої копиці. Її називали копною, тому назва серпня копень. Зерничем називали серпень, тому що у цей час сушать зерно, збирають його у запаси, мелють на муку і з нового помолу муки випікають, звичайно, перший хліб. На північно-західній території України, це територія Полісся, серпень часто називали також барильником, що походить від назви бочечки барильця, яка була або дерев'яною, або глиняною посудиною, в яких тримали воду. Адже серпень найбільш спекотний місяць, а в полі під час важкої роботи без води ніяк не обійтись. Тому селяни всюди брали з собою барильця води. Найдавніша із назв зарев, від слова заривати, ревіти, ревти, бо в цю пору в лісі було чутно ревіння оленів. Наші предки влаштовували оленячі гони, полювання і тому ревень або зарев. Бджоличем називали також серпень, бо казали до Спасівки: бджола працює на тебе, а після Спаса на себе. Отож, як прийшов головний Спас, то і літечко пішло від нас. А моя бабця казала ще й таку примовку: прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. 1 і 14 серпня дякуємо за життя перший раз. Це освячення маку і меду. 19-го Спаса – це друга подяка за життя, і тоді відбувається у нас освячення яблук, груш, квітів, зерна. 28-го Спаса – третя подяка за життя, це обжинки, свято врожаю, коли славлять землю матір за її дари, за хліб, за щедрий урожай. Це три головних спасівських свята наших предків, і нічого спільного з християнством вони не мали. А спасами називали праукраїнських богів. І серпень, Спасич, це місяць подяки богам Спасам за добрий врожай, за щедрість землі. Пращури проводили ритуали на пагорбах, біля джерел, річок, у чистих місцях, сповнених сили, де відчутна давня магія природи і всесвіту. Пеклись у цей час пироги і струдлі, завиванці з маком, з яблуками, освячувалися жертовний коровай, жертовні пироги з нового врожаю, зерно, фрукти. Дякували богам і тішились багатим врожаєм, як заслуженим плодом своєї важкої праці та запасом на весь рік, аби не було голоду. Кожен плід – дарунок землі та сонця, тому заборон на їхнє вживання не було ніяких. Навпаки, їли все, аби набратися за літо сили, щоб пережити довгу зиму. На Спасівку у душі померлих предків також відвідують по традиції наших слов'янських дохристиянських вірувань свої родини, тому було прийнято згадувати їх добрим словом і пригощати яблуками, медом, маковими стравами. Головна прикмета: як у серпні дбаємо, так всю зиму і маємо. Ще за однією із версій, назва серпня походить від слова «сепен», що у перекладі з латини означає «змія», бо саме у серпневу пору змії стають особливо небезпечними та агресивними і отруйними. В цей час люди ходили до лісу, до поля, найчастіше їх зустрічали по дорозі, тому слід було бути дуже обережними. Не винна змія, що вкусила, винна людина, бо вона зайшла на її
територію, але і людині потрібно було зібрати горіхи, мед, лісові ягоди чи гриби. Таким чином уникнути зустрічі зі змією було важко. 16 серпня святкували свято лісовика. Ще є й такі назви, як ягідний, горіховий, грибний спас. Чому так? Бо це був початок збору лісових ягід, грибів, горіхів, тому задобрювали обов'язково і лісовика, духа лісів, клали йому пожертву – хліб, мед, кашу, аби лісовик не водив лісом. 19 серпня літнє свято Стрибога, бога вітру, літній теплий посвистач. Тепер ми цього не виконуємо, цих всіх свят і традицій не пам'ятаємо, бо відірвані від рідних звичаїв, і тому ми збіднілі і обкрадені. Самі себе продовжуємо обкрадати, позбавляючи себе та своїх нащадків величезного безцінного багатства, нехтуючи батьківськими святами, звичаями, обрядами, віруваннями наших пращурів. Але це ще не пізно повернутися до предківських джерел та відродити цю скарбницю нашого культурного слов'янського спадку та пізнавати рідний світогляд. Найцінніше не можна купити за гроші. Справжнє багатство – це спадок душі, який залишається назавжди в серці. Підписуйтесь на канал Оріана Таро, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.